Вітаю вас, діти, і пропоную намалювати щасливу сімейну долоньку. Що для цього потрібно? Аркуш паперу, олівчик, фарби або гуаш, водичка і пензлики. А також наша ручка. Ну що ж, починаємо працювати. Кладемо ліву ручку на аркуш паперу, правою ручкою беремо олівчик і обводимо кожен пальчик нашої лівої ручки. Обвели. Тепер набираємо пензликом жовту фарбу або гуаш і починаємо розфарбовувати кожен пальчик. Намагаємося не виходити за контур. От, пензлик тримаємо рівненько, хвостик пензлика дивиться в стелю. Розфарбуємо. Пригадаємо сімейну пальчикову гімнастику. Ось цей пальчик – мій татус, а оце – матуся. Оцей пальчик – мій дідусь, а оце – бабуся. А ось цей маленький – я. От і вся моя сім'я. Тепер давайте нашу сімейну долоньку оживимо. Можна намалювати або приклеїти ось такі оченята щасливі. Та намалювати посмішку. Ось долонька наша щаслива. За бажанням малюнок можна доповнити деталями. Я ось вирізала таке сердечко, шаблончик, так і дитині можна вирізати, обвести його за контуром. Моя долонька буде випромінювати щастя та любов. Розфарбовуємо, вкладаємо в малюнок бажання, яке обов'язково здійсниться. Я бажаю, щоб кожна дитина була щасливою під мирним українським небом.